хотілося б трошки додати до того, що Микола Гаврилович говорив, да? І трошки конкретизувати. Уже понад 10 років проводиться робота, знову ж таки наголошу, щоб ви усвідомлювали, наскільки болюче це питання. Вже більше 10 років є спроби створити Національний природний парк «Холодний Яр». І на тому ж віз і зупинився, і на тому ж погодженні цей віз і стоїть уже ті 10 років. Коли ж, як не зараз, ми будемо все ж таки виконувати зобов'язання свої, як громадянина України, як патріота. Ну, це так, маленький відступ, да? Хотілося б більше зупинити все ж таки на особливості Холодного Яру. Це дійсно особлива територія. Тут на невеликому ніби участку землі зібрані досить таки потужні пам'ятки історико-культурної спадщини. Це пам'ятки природи, це унікальні ландшафти, які, в принципі, акумулюють собі все те значення наше національне в центрі України, фактично. Трошки конкретніше. На території Холодного Яру розташована велика кількість пам'яток історико-культурних. Це всім відомий переможець у конкурсі «Національне дерево України» номінації «Меморіальне дерево України», «Ботанічна пам'ятка природи», чомусь місцевого значення дуб Максима Залізняка, якому 1100 років. Це фактично входить в десятку найстаріших дерев Європи, дубів мається на увазі. Чому місцевого значення також невідомо поки що. Це усім відомий Матронський монастир, про який говорив Микола Гаврилович. І це пам'ятка національного значення 6-4 століття до нашої ери. Знову ж таки, тут же ж на території Матронського монастиря пам'ятка архітектури національного значення Свято-Троїцька церква Матронського монастиря. Це пам'ятки та пам'ятні знаки національно-визвольної боротьби українського народу. Ще з 18 століття – це Коліївщина, 20 років 20 століття – це рух проти більшовиків. Це рухи опори проти нацистських загарбників. І дуже багато всього, всього навіть не покажеш, треба це побачити. І ми хочемо це побачити. Холодний Яр, знову ж таки, наголошую, він знаходиться у межах території Чигиринського та Кам'янського районів Черкаської області. І являє собою в основному лісовий масив. І селами Мельники Чигиринського району, Грушківка, Жаботин, Лубенці, Кам'янського району. Він великий, багатий не лише історико-культурної спадщини, а й знову ж таки природоресурсним потенціалом. Тут зростає єдина в світі рівнина популяції підсніжника складчиста, який зараз квітує, до речі. Тут види рідкісні, зникаючі рослинного світу, тваринного світу, які варто оберігати, які постійно зазнають антропогенного навантаження, яке вони не можуть, на жаль, витримувати. Ну, окрім того, є місця в Холодному Яру, які потенційно рекреаційно привабливі. Це дуже багато джерел. Станом 2009 рік в експедиції було зафіксовано необлаштованих навіть всіх біля 130 джерел, основні з ними радонові, збагачені сріблом. Я просто є східниця у нас, яка користується туристичні послуги, надає і не тільки ще й оздоровчі. Чому Холодний Яр, який в центрі України, не надає таких послуг і взагалі як це використовується і взагалі не облаштований до прийняття великої кількості туристів? Це гайдамацький став, який відомий за легенди, саме тут, за Коліївщини, козаки Гайдамак присвячили свою зброю. Те, що там зараз відбувається, стан його ви побачите трошки пізніше. Тобто унікальна ця територія багато в чому. І давайте тепер вже ж повернемось до невеликих проблем, а деколи дуже великих. З кожним роком кількість відвідувачів Холодного Яру все зростає. Наприклад, станом на 2005-2012 рік, оце ми за цей проміжок часу, кількість туристів, які відвідали тільки одну пам'ятку природи місцевого значення дуб Максима Залізняка у 10 разів. Виникає питання риторичне, чи здатна територія Холодного Яру прийняти таку велику кількість туристів одночасно. Зафіксовано представниками, які надають послуги частково, туристичні, що таке, нездатна. Якщо туристів за один день відвідують цю територію Холодноярську більше, наприклад, 2000 осіб, Холодний Яр має велику халепу.
ми тоді розгрібаємо смітники, стихійні сміттєзвалища більше року. І з волонтерськими силами, яким тільки не намагаємось, але ми не можемо все це разом вирішити тільки волонтерськими якимись ініціативами. На сьогоднішній день цілий ряд проблем Холодний Яр має, який, зокрема, стосується неконтрольованого туризму подекуди. Основні з них – це мала кількість спеціально облаштованих місць та зупинок для організованого відпочинку. Тут що є, то є, тому Холодному Яру не дасть мені збрехати. Це достатня кількість інформаційних вказівників, бо подекуди ми маємо такі сварки від туристів, тому що, а як знайти той дуб Максима Залізняка, ми тут дуб знайшли ще по ваших дорогах, дуже дякуємо вам, але в лапках. Відсутність організації і збору вивезення побутового сміття. Все, що є, то є. Часткова занедбаність пам'яток історико-культурної спадщини. Низький рівень організації загального туризму. Ну, низький рівень, це м'яко сказала, тому що насправді він взагалі фактично відсутній. Окрім цього, щоб знайти території і заклади, які надають послуги харчування, це також проблема велика. Знайти отель також велика проблема. Чомусь ці слайди не хочуть показуватися. Що сталося? Хотілося б конкретно показати. Пані Олі, я про це би, ну, декілька хвилин. Декілька хвилин, яка саме важлива, хотілося б показати. Дати мишку. Дати мишку. Не хоче ні. Ну, зависло, зависло. На жаль, хочете як? Насправді стихійні сміттєзвалища вони є. На тих невеликих рекреаційних зонах, там вона одна чи дві, після 8 березня ми змушені були спостерігати оці всі стихійні сміття. О, якраз хорошо, дякую. Якраз вчасно. Стихійні сміттєзвалища. Ну, конкретно, да, проблеми доріг, я думаю, не буду наголошувати, всі знають, по всій Україні таке, якщо брати Холодний Яр, куди приїжджає автобус і з туристами 60 осіб, і от падає в нього колесо по дорозі, то це велика проблема для розвитку саме в туристичній галузі Холодного Яру. Так? Тут ми бачимо те, що ми зафіксували нещодавно, те, що ми бачимо в лісі, відкрито, і це проблема і адміністративна, і організації на цій території, тому що насправді сільським мешканцям нема куди дівати сміття і немає установи, яким цим конкретно займалась, якою має бути національний природний парк. Скидається і побутове сміття, і будівельне сміття, все, що ми бачимо, і це по дорозі, яка проходить туристичним шляхом, а це ми бачимо завжди. Люди ходять, хочуть побачити Холодну Яру красу і пам'ятки, і лишають після себе свої рідні пам'ятки. І, на жаль, немає в зобов'язаннях, я розумію, що в зобов'язаннях лісництва немає такої роботи, як прибирання за туристами. Ну, це немає. Для цього нам треба створити національний природний парк. Тут нічого не скажеш. Це те, що ми спостерігаємо зараз. Так. Ну і в чому є основна проблема, на думку громади, громадського взаємодії, громадської організації? Все ж таки, в виникненні цих проблем, все ж таки є причиною те, що немає єдиної установи, яка би організовувала і виконували обов'язки і збереження історико-культурної спадщини пам'яток, і збереження природи лошадків, і проведення наукової роботи, і забезпечення рекреаційної функції цієї установи, і забезпечення збереження оцього спадку і презентації її для тих туристів, які дійсно патріотично влаштовані, хочуть бачити і хочуть отримати послугу. Тому в мене пропозиція. Все ж таки, сьогодні, зараз ми зібрали всі. Більшість, які сидять за цим круглим столом, є членами робочої групи по створенню національного природного парку. Тож таки, давайте дійдемо до певного висновку і таки створимо національний природний парк Холодний Яр. Дякую. Прошу від Інституту зоології.